понад 40 представників об'єднаних територіальних громад та регіональних центрів розвитку місцевого самоврядування з Волині, Черкащини, Рівненщини та Сумщини у рамках трьохденного візиту на Закарпаття ділилися досвідом реалізації реформи децентралізації влади. Ми відвідали не тільки об'єднані територіальні громади, які можуть показати приклади успішного залучення інвестицій, там Селищанська сироварня, Равликова, Невічки, як успішно має у рамках транскордонного співробітництва, було презентовано Олександром Ковалем брендування території, надано інформацію, як можна розвивати свої території на цілій Україні. Тема нашого візиту сьогодні – це місцевий економічний розвиток, брендування території, залучення інвестицій. Оскільки реформа децентралізації сьогодні відбувається на теренах всієї України, на У нас в Волинській області вже створено 40 об'єднаних територіальних громад, ми є одні з лідерів процесів децентралізаційних, але перед громадами постають питання розвитку своїх територій. Ми сьогодні побачили дуже багато хороших прикладів в Закарпатті, як розвивається саме місцеве підприємництво, місцевий бізнес, як голови і об'єднаних громад, на жаль, їх вас поки що мало, напевно, то нам трішечки, якщо чесно, дивно з того, що так мало громад, є ініціативи, є бажання людей, але щось десь не складається. Спочатку децентралізаційної реформи в Україні, а це 2014 рік, на Закарпатті створено всього 6 ОТГ. Сумська область, вона економічно трохи депресивніша, навіть значно депресивніша, ніж Закарпатська. В нас більше об'єднаних громад, але сама логіка реформи, вона ж не є в створенні громад, де це інструмент. А логіка реформи загалом навіть це глобальне таке повернення від патерналізму і пригнічення ініціативи до повернення людям ментальності власників. Побачив, що люди націлені будувати майбутнє України, і вони в невеликих селах у Закарпатській області, де є от 13 кілометрів ми були від районного центру, а вони горді за те, що вони можуть допомогти своїм односельчанам побудувати якесь світле майбутнє, створюють робочі місця, показують європейську якість виробництва. Говорили не тільки про успіхи діючих громад, а й про наболіле. Причому проблеми у різних регіонах України такі ж практично, як і на Закарпатті. Обласна влада не сприяє об'єднанню громад на Закарпатті. Це головна проблема, тому що ми були в органах місцевого самоврядування, наприклад, як Нижнє селище, і воно готове абсолютно по своєму потенціалу, по бажанню, по перспективам мати об'єднану громаду. Але, на жаль, цього немає. Хоча менш потужні, менш фінансово спроможні об'єднані громади в інших областях вже створилися, вони мають прямі бюджетні стосунки з державою, вони отримують кошти напряму з Міністерства фінансів і розвиваються. Після обміну досвідом делегати залишили координати один одному, аби й надалі комунікувати та допомагати вирішувати питання. Адже попереду чимало роботи на шляху до успіху та спроможності громад. Гості наші приймуть досвід Тячівський, відвідаємо найкращі об'єкти, можливо, попадемо на спільне підприємство, яке у нас в місті Тячеві є, залучення інвестицій. Постійна рутинна робота. Варто додати, цього року процес децентралізації влади на Закарпатті дещо активізувався. Так, 3 ОТГ вже мають висновок, а 5 громад очікують резолюцію обласної влади.